До Олімпійського руху долучилися й астронавти з МКС. Вони провели першу космічну олімпіаду. Розділилися на дві команди і позмагалися в чотирьох позаземних дисциплінах. Вільній програмі з гімнастики, коли спортсмени не мають торкатися жодних поверхонь станції. Космічний гандбол без рук. Учасники мали задути тенісну кульку у ворота. Стрільба гумкою в невагомості та особливо видовищне синхронне плавання. Усі змагання засвідчили, хоч на орбіті й панує здоровий спортивний дух, перемагає все одно дружба.